Двоколісні хроніки на Радіопромінь. Доброго дня, друзі! І знову з вами програма «Двоколісні хроніки» та я, її ведуча, Ярина Квітка. На жаль, цю програму почнемо з сумного. Гадаю, ні для кого не є новиною та страшна трагедія, яка сталася в Непалі рівно тиждень тому. Той жахливий землетрус зруйнував міста, оселі, храми, забрав тисячі життів, щойно ми з Володимиром покинули цю країну. Так, можна сказати, що нам пощастило. Але там, в Катманду, залишились наші друзі, серед яких і українці. Вони стали для нас рідними так само, як місто, в якому ми пробули 3 тижні. На момент запису цієї програми ми не знаємо точно, чи усі вони в безпеці. Особливо тривожимось за Ярослава, Лізу та Женю. На жаль, поки з ними зв'язку немає. Точно відомо, що Лекендра з друзями, в домі яких ми жили перший тиждень у Катманду, живі та в безпеці. А от їхній будинок, де ще зовсім недавно українці з непальцями дружно співали «Червону руту», практично зруйнований, як і тисячі інших осель. Тому ми з Володимиром особливо боляче сприймаємо трагедію у Непалі і хочемо кількома секундами мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих від землетрусу в цій країні. Але попри все, життя триває, і двоколісні хроніки разом з ним. Ми удвох з Володією і далі просуваємося на велосипедах від України до Австралії у пошуках культури, цінностей, музики та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. В дорозі записуємо давні пісні різних народів та натомість співаємо наших українських пісень, тим самим знайомлячи їх з культурою нашої країни. І, звісно, про всю подорож знімаємо документальне кіно, аби в майбутньому всі ви могли його побачити. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас. Команда сміливців з гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту – від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій. Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками! Ця країна – єдина у нашій експедиції, до якої ми потрапили двічі. У ній проживає понад 1 мільярд мешканців, і за густотою населення вона друга у світі. Тут переважають села, які зазвичай переходять одне в одне. Не хотілося б про це говорити, але за довгий час перебування тут ми, на жаль, переконалися, що культурні цінності мешканців цієї країни для нас, європейців, є дуже й дуже специфічними. І через це сама країна нас розчарувала великою мірою. Адже для кожного мандрівника, наголошую, саме мандрівника, а не туриста, враження від країни залежить в першу чергу від людей, а не від пам'яток архітектури чи ландшафтів. Отож, великий відсоток населення цієї країни, на жаль, не розуміє і не знає, що таке тактовність та повага до персональної свободи і простору. Не розуміє, що означає не бути нав'язливим і чому для подорожуючої людини набагато важливіше є пропозиція, бодай маленької допомоги, аніж постійні прохання спільного фото. Часто ми тут помічаємо, що в країні, котра офіційно займає 4-те місце у світі за рівнем розвитку економіки, та перше, наголошую, перше місце за кількістю університетів, життя людей у провінції не набагато відрізняється від життя диких племен. Вони мешкають в бамбукових халупках без електрики, газу та води і знають зазвичай лише 2 країни у світі – власну та Америку. І кількість цих жителів щороку стрімко збільшується. До специфічних елементів культури місцевих мешканців можна віднести постійне жування особливого листя вкупі з якимось місцевим горіхом та білою намазкою карбонатом. Від цього у них весь рот червоний. Чесно кажучи, гидке видовище. Але це ми бачимо тут на кожному кроці. І що найгірше, після приблизно 10 хвилин жування вони все те спльовують півлітровими порціями, залишаючи після себе великі червоно-коричневі плями –
зі специфічним запахом. В будь-якому місті, містечку чи селі цієї країни, на стінах будинків, а нерідко і всередині приміщень, ви зустрінете ці характерні плями аж ніяк не естетичного вигляду. А найдивовижнішим є здатність деяких осіб жувати згадану червону речовину, намагаючись утримати її в роті від витікання та водночас звертатися з безглуздими запитаннями до іноземців-велосипедистів. Не хотілося б здатися упередженими, але за нашими спостереженнями, часто у місцевих дорослих рівень інтелектуального розвитку приблизно як у 12-річної європейської дитини. Діти цієї країни наче й ходять до школи, хоча й далеко не всі. Але що вони там роблять, ми так і не зрозуміли. Буває, що зовсім елементарного вони просто не вміють. Наприклад, навіть дорослі часто не здатні правильно вирахувати вартість якогось товару. Повторюсь, знають зазвичай лише кілька країн світу. Про існування держави Україна мало хто здогадується, а ті, хто чув щось про неї, переконані, що це штат Америки або ж десь в Африці. А вже ж на африканців ми з Володією ще й як схожі. Ну і звісно, без музики жителі цієї країни не проживуть ні дня. Ти чув таку музику? Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну. Так, справді, сьогодні ми знову говоритимемо про Індію, індусів і про наші пригоди тут. Знову тому, що потрапили сюди у нашій подорожі вдруге після 30-денного перебування в Непалі. Індія як країна дуже екзотична і зелена, особливо тут, де ми зараз, тобто в штаті Біхар, що на півночі. Тут бананові пальми ростуть, як у нас в Україні, яблуні, кокоси, як у нас сливи чи груші, велику кількість мангових садів я б порівняла з садами волоських горіхів у нас на батьківщині, і саме тут ми вперше побачили велетенські території чайних плантацій. Фантастика! Це просто реально фантастика. Ці кущі чаїв рівненьким килимом приблизно на метр височіють над землею і мають насичений зелений, а інколи з яскравим салатовим відтінком колір. Взагалі Індія надзвичайно барвиста країна. Тут ви всюди зустрінете яскраві кольори у різних комбінаціях, починаючи від одягу і закінчуючи багатством кольорів та відтінків у природі. Рослини на зразок фікуса чи кактуса, які українці купують в якості вазонів, в цій країні ростуть в природних умовах. Бамбуку тут стільки, як в Україні тополь, і саме його в Індії використовують як будівельний матеріал. Пригоди у дорозі. Отож, непальсько-індійський кордон в місті Бірганч ми з Володією перетнули пізнього спекотного вечора і відразу занурились в атмосферу хаосу. Найперше – про індусів-прикордонників. На цьому пості ще треба було пошукати їхню будку, яка сховалася за великою кількістю вантажівок та завісою куряви. Зазвичай на кордонах, які ми бачили чи то в європейських країнах, чи навіть в Ірані та Туреччині, все чітко контрольовано і серйозно. Миша не проскочить. Тут же ми в якийсь момент зрозуміли, що вже промчали чекпост. Потім аж розпитали в людей, де він. Кажуть, тож вам треба трохи назад вернутися. Ось так от можна і без візи до Індії потрапити. Але вона в нас вже була, тому треба поставити печатку. Прикордонники, як нормальні індуси, жували ту червону начинку, повільно і довго роздивляючись наші паспорти. Велика нова плазма погано поєднувалася із занедбаним і брудним інтер'єром офісу. Проте найперше, що зробив один із офіцерів, увімкнув її спеціально для іноземців. Мовляв, бачите, у нас теж є, не тільки у вас там в Америці. А потім почався класичний індійський містечковий хаос. Розбита дорога, люди, рікші, корови, велосипеди, мавпи. Ми мчали, як зварйовані, аби швидше виїхати за місто на чисте повітря. Тим часом сутеніло. Треба було якнайшвидше знайти місце, щоб поставити намет на ніч. А тут, як назло, все забудовано, купи сміття, ніде й зупинитися. Вже в темряві ми побачили якийсь сад. Як виявилося зранку, манговий. Тут ми й вирішили розбити наш міні-табір. Але щойно ми біля нього заходилися, як звісно, звідусіль почали сунути індуси. Навіть в темряві вони чують іноземців за милю.
Деякі намагалися просити нас не ставити тут намет, бо виявляється, в цьому місці водяться змії. Які ж вони були смішні, коли нам пояснювали про змій. Але запропонувати іншого місця для ночівлі вони не могли. Тому ми залишились тут і ніяких змій не бачили, ніхто нас не покусав. А от вранці, десь о 5-й, коли ми вилізли з намета, побачили неперевершену картину, таку можна зустріти лише тут, в Індії. По всьому манговому саду сиділи навприсядки зо 20 місцевих жінок у сарі і кілька чоловіків. І що б ви думали, вони робили? Перепрошую, але ні, де правди, діти, справляли велику і малу нужду. При цьому, не намагаючись, бодай хоч трохи кудись сховатися, були перед нами просто як на долоні. І їм абсолютно було не соромно. З усього було видно, що так вони розпочинають кожен свій день. І якщо так, з покоління в покоління, то це вже традиція, а власних традицій нічого соромитись. Коли вони завершували свою справу, повільно підходили до нашого намета, обступали його довкола, намагаючись заглянути усередину. Дехто мацав наші речі та велосипеди, аби якнайповніше вдовольнити свій інтерес. Тим часом до саду приходили інші селяни, щоб так само дотриматися традиції. Через декілька хвилин довкола нашого намета щільним колом стояло чоловік 40, не зводячи з нас поглядів, коментуючи між собою кожен наш рух, гегочучи, смачно спльовуючи та фотографуючи на телефони. Щодо телефонів, також варто сказати кілька слів. За нашими спостереженнями, типовий індус, маючи можливість, обов'язково придбає, бодай, дешевий смартфон. Ходячи при цьому босим і брудним, живучи в занедбаній бамбуковій хижі, а замість душу користуючись відром з водою. Телефон – це гордість, телефон – це повага сусідів і заздрість ворогів. Телефон з камерою – найголовніше, що потрібно мати при зустрічі з іноземцями. Також цього ранку, як і усі наступні, багато хто в юрбі чистив зуби. Чи то щіткою, чи то бамбуковою тростиною. О, цю справу вони здатні здійснювати годинами. І для цього їм зовсім не обов'язково перебувати лише у власній оселі. Нерідко в Індії можна побачити людей зі щіткою у роті просто на вулиці. Вони можуть так бесідувати біля паркана з сусідом або й вийти у магазин по сіль. Погодьтеся, специфічна риса культури. А нам же доводиться мимоволі перебувати у їхній компанії ледь не щоранку. Навіть коли ми вже всідаємося снідати, вони продовжують стояти над душею, чистити зуби і фотографувати. Періодично кожен з оточуючих видає не надто приємні звуки, особливо для того, хто поруч снідає. Одним словом, пропонуємо і вам поринути в атмосферу веселого індійського товариства, що тішить нас тут практично щодня. Звуки іншої країни. Кобіразі горе, а мені ошуга це. Ой, кобіразі горе нагі. Знову ми в оточенні індусів, вони просто без цього не можуть, аби не приходити до нас і не дивитися, що ж ми тут робимо. Ой, нарешті ми зварили чай і залізли всередину його тут попити в намет. Але індуси все одно не розходяться, вони прямо зі двору, бачачи, що ми там щось робимо всередині, що ми снідаємо, вимагають, от чуєте? Ангел, good morning! I take some photos. Каже до нас, давайте зробимо фото. Ну, це страшне. До речі, індуси нас називають Вовчика Анкл, дядько, а мене називають Анті, тітонько. Не знаю, чому вони так називають, але називають. А ще вони нас називають часто сер, містер, мем. Ой, ці індуси, це страшне. Не дають нам жити ні секунди, просто ні секунди. До речі, цей хлопець, що попросив зробити фото, це ще дуже вихований, бо більшість просто в наглу стають і фотографують, знімають нас, не питаючи дозволу. І інколи бачачи, що ми цього не хочемо, вони все одно продовжують фотографувати чи знімати. Ви знаєте, коли індуси годинами стоять навколо нас і просто дивляться, складається враження, що в них немає роботи, вони не мають чим зайнятися. От просто нема що робити. Та підійдьте і поприбирайте все це сміття, що навколо вас. Чи збудуйте собі туалет, вибачте мене.
Ну, справді, ну зробіть що-небудь, не стійте над душами іноземців і не дивіться на них просто так, бо вам просто хочеться подивитися. Ой, ці індуси, нам ще цілий місяць з вами жити. Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіопромінь. Ось в такій веселій компанії, поснідавши, ми вже звично спакували всі речі, осідлали наших залізних друзів і поїхали далі в східному напрямку. І саме зараз час оголосити започаткування нової рубрики нашої програми, яку ми створюємо на ваші друзі прохання. У ній ми будемо розповідати про наше щоденне життя в польових умовах, про речі та предмети, без яких не обійтися в тривалій подорожі, про суто практичну та матеріальну сторону подорожі. Одним словом, про наш побут. Школа побуту веломандрівника. Звісно, нашу школу ми розпочнемо з найголовнішого у веломандрівці – з велосипедів. Які ж вони наші вірні друзі-побратими? Ми маємо, як каже Володя, хлопчика та дівчинку, тобто чоловічу та жіночу моделі. Хлопчика звати Кейліс Ексіс, дівчинку – Джайант Роум. Це досить прості та недорогі кросові велосипеди, мають устаткування Shimano Alivio та Shimano Esera. Вага кожного без додаткового спорядження приблизно 13 кілограмів. Єдине, що ми замінили зі стандартної комплекції – це сидіння, підібравши для довгої подорожі більш м'які та ширші індивідуально під себе. Можливо, велосипедисти-професіонали зауважать, що в подібну подорож варто було взяти більш солідні моделі, легші та надійніші, відповідно, і дорожчі. Можливо, вони матимуть рацію, але в той же час ми переконані, що вирішальну роль тут грає ваше особисте ставлення до залізного коня. Дбайте про нього, постійно слідкуйте за його станом, і він служитиме вам вірно і довго. Звісно, в такій великій подорожі, як наша, без проблем з велосипедами не обійтися, навіть якщо вони були б топ-класу. Тож будьте готові через кілька тисяч кілометрів до серйозних поломок, до замін шин, спиць, тросиків та іншого. Це все у нас вже трапляється час від часу. Також ми вже встигли аж тричі змінити ніжку-підставку велосипеда та мали неабиякий клопіт з ремонтом Володіного багажника. І те, й інше ламалося через досить велику вагу багажу. І ось перша порада для тих, хто збирається на велосипеді в азійські країни, зокрема в Індію. Майте на увазі, що тут, за винятком кількох найбільших міст, вкрай важко знайти запчастини до звичних нам європейських та американських велосипедів, особливо з колесом 28 дюймів. Адже на них тут практично ніхто не їздить, місцевий дешевий велосипед не визнає у себе вдома жодних конкурентів. Їдучи сюди надовго, обов'язково візьміть з собою щонайменше десяток спиць і кілька запасок камер. Щодо покришок, вирішуйте самі, адже вони досить габаритні. Особисто ми запасних шин не брали. Також пам'ятайте, що для заміни спиці на задньому колесі з боку зірочок в Індії буде майже нереально знайти майстерню з потрібним для цього інструментом. Через що звичайна заміна спиці стає тут справді серйозною проблемою. Більше того, кожен механік-індус запевнятиме вас, що зніме зірки на раз-два, прововтузиться з ними щонайменше годину, навіть спробує застосувати молоток та врешті-решт скаже «Сорі, я не маю ключа». Тож якщо є можливість, їдучи до Індії, беріть з собою ключ для зняття задньої касети. Про всяк випадок. Щодо загальної ваги велосипедів з усім спорядженням, мушу сказати, вони досить важкі. Володін – танк, важить близько 40 кілограмів, мій же трошки легший – 30 з хвостиком. Це тому, що у велосумках ми маємо з собою музичні інструменти та інші цікавинки. Але про наші велосипедні сумки мова піде в наступній програмі. Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіопромінь.
Після першого великого прикордонного міста Мотіхарі, що в штаті Біхар, з бідою навпіл, подолавши кілометрів 70, напевно, найгіршої в Індії дороги, ми несподівано виїхали на чудову трасу, що сполучає Західну і Східну Індію – національну автостраду. Чесно кажучи, ми з Володією довго не могли повірити, що таке буває в Індії. Але поступово, минаючи десятки кілометрів, зрозуміли – вона чудова практично всюди. Місцями, звісно, траплявся ремонт дороги, але не більше, ніж кілометр два. На цій трасі є достатньо місця для велосипедистів, тому ні нам ніхто не заважає, ні ми нікому. До речі, не пам'ятаю, чи говорила, але в Індії та й в Непалі так само лівосторонній рух. Проте ми вже так до цього звикли, що в інших країнах, мабуть, треба буде переучуватись. Трасою трапляються села, міста, але що далі на схід, вони все охайніші та чистіші, менше безладу та сміття. Хоча, звісно, коли заїжджаємо в якесь невеличке місто, то знову починається хаос. Туди ми повертаємо лише, аби купити продуктів на обід і швидко намагаємося покинути місто. Та й люди, як ми помічаємо, стали тут трохи інші. В деяких селах, на наше здивування, люди набагато люб'язніші, ніж раніше. Дехто навіть пропонує ту чи іншу допомогу. Але про все це наступного разу. Цю програму записали в Індії я, її ведуча Ярина Квітка та звукорежисер Володимир Муляр. Миру всім і не забувайте частіше сідати на велосипед. Колісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.